Під вогнем противника 15 громад Харківщини. Ворог продовжує бити по регіону. За даними очільника області Олега Сінігубова, росіяни били по Вовчанську та Лужківці. Одна людина загинула. Обстріли прикордоння з РФ уже стали такою собі нормою. Росіяни гатять з гранатометів та важкої артилерії. Нині у північних областях та на сході сили оборони будують другу смугу. Фортифікації облаштовують на випадок, якщо ворог спробує повторити наступ у цьому районі. Тепер периметр кордону буде укріплено. Будівництво ведуть цивільні підрядники під пильним наглядом військовиків. Більше про роботи у наступному матеріалі. Посеред поля гудуть трактори, крани та працюють будівельники. Тут облаштовують фортифікаційні укріплення другої смуги оборони. Зверху бревна, вихід з бревен. Це от двері. Воно все бетонне, тільки це бліндаж, ну, як схованка, тут можна жити. Не знаю, ранені видержують как бы, пряме попадання і неоднократно там 150-й снаряди, тобто как бы, він доволі крепкий. Бліндажі, серпантин траншей та ряди тетраедрів будують цивільні підрядники за проектами та під наглядом військових інженерів. Вона має металічну конструкцію всередині для укріплення. Крім того, вона оснащена зверху це противокумулятивною сіткою. На Житомирському полігоні іспитували, то прямої наводки танк 6 разів, 56 разу пробив. Ну, як кулеметна точка, як вогнева точка укріплена, одна із самих таких на сьогоднішній день самих ефективних. Зараз такі роботи тривають в усіх областях північної операційної зони, розповідає командувач об'єднаних сил ЗСУ. Основна мета – це створити такі умови, що коли знадобиться збільшити наші сили, тобто отримати додаткові війська, щоб для них були підготовлені вже ротні, батальйонні і взводні опорні пункти, які в подальшому утворять смугу оборони. Саме ця ділянка на Харківщині має бути завершена вже за 3 тижні. Роботи просуваються попри погоду. Комзводу Руслан відповідає за встановлення так званих зубів дракона. Ну, ми, якщо погодні умови дуже добрі, то ми від 100 до 150 штук в день, в добу їх можемо викладувати. Ну, а зараз стараємося, ну, бачите, як колесні машини застряють. Ну, ми стараємося, потихеньку викладаємо. Втім, у пріоритеті не швидкість, запевняють військові. Перший план – це якість виконання робіт, тому швидкість тут повинна супроводитися разом з якістю. Після будівельних робіт військові почнуть мінувати смугу. Обов'язково обладнується як вибуховими, так і невибуховими загородженнями. Тетрайдами, колючим дротом, спіралями – це невибухові загородження. Також у планах обладнати і міновибуховими загородженнями та мінними полями, різними керованими фугасами тощо. На початку повномасштабного вторгнення саме на ці землі ворог не ступив лише завдяки відчайдушному людському спротиву. Вони заходили через Велику Писарівку, йшли на Охтирку, як ви знаєте, окупували Тростянець, йшли на Суми. На нас теж колона йшла, але дякуємо теробороні, яка оборонила Охтиркова, вона дала їм відсіч, дала бій, і вони не пішли сюди на Багадухів. Коли вони заходили, звичайно, таких споруд не було, нічого не було не будовано, ми були не підготовлені, але зараз, я думаю, ми вже готові до цього. Нині, каже керівник військової райадміністрації, звели 30 опорних пунктів. Прикордоння Богодухівського району постійно обстрілюються. Тому поруч із будівельниками – мобільні вогневі групи прикриття. Тут 20 кілометрів до кордону, тому небезпека велика. За потреби збиватимуть дрони. Полтавець Артем півроку тому перейшов до підрозділу ППО. На його рахунку вже 4 збитих смертоносних безпілотника. Полював на шахедів з крупнокаліберним кулеметом і зрозумів, як вдосконалити зброю. У нас ізначально було воно як, ну не було чим виявити, просто-напросто били на слух акустично. І вирішили ми зробити ці установки, тому що можна реально, самі бачите, що на тепловізор ми набагато ефективніше зможемо побачити ціль не акустично, а ми її бачимо просто-напросто, супроводжувати і знищувати. Генерал Наєв додав кулеметникам ще один прилад для влучного збивання – прожектор. Було збито до 67%, це був такий своєрідний рекорд. Але ми будемо працювати, щоб збільшувати їх ефективність до максимуму. Бійців, які відзначилися, командувач нагородив за мужність.
Служу українському народу. Служимо разом. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, Інтер. Подробиці. Марафон «Єдині новини».